Що таке скульптура? Види скульптури. Скульптура – це один з видів образотворчого мистецтва, який художньо відтворює навколишній світ за допомогою об'ємної форми. Мистецтво скульптури вибирає своїм об'єктом переважно людину, хоча іноді і тварину, тоді виникає анімалістичний жанр. І значно рідше це натюрморт чи пейзаж. За своєю формою скульптуру поділяють на круглу та рельєф. Круглу скульптуру, в свою чергу, поділяють на статуї, скульптурні групи, статуетки, торси та погруддя. А рельєф поділяють на барельєф, горельєф та контррельєф. Кругла скульптура – це тривимірний об'ємний витвір, що зумовлює необхідність дотримання реальних пропорцій об'єкта. Кругла скульптура передбачає огляд з різних кутів зору. Статуї – це твір об'ємної скульптури, що зображує людину або тварину, подеколи також міфологічні або фантастичні істоти, у повний зріст стоячи чи верхи. Скульптурні групи – це зображення кількох об'єктів або багатофігурна композиція. Статуетки – це невеликі статуї, якими прикрашають інтер'єр. Торс – скульптурне зображення тулуба людини без голови, рук і ніг. Може бути уламком античної скульптури або самостійною скульптурною композицією. Погруддя або бюст – це скульптура, що зображує груди, плечі і голову. Рельєф – це рід скульптурного мистецтва, що розташовує об'ємне зображення групи людей чи пейзаж на лінії, перпендикулярні до площини. Барельєф – це низький рельєф, в якому фігури виступають над площиною не більше, ніж наполовину об'єму. Горельєф – це високий рельєф, в якому фігури виступають над площиною більше, ніж наполовину об'єму. Це майже кругла скульптура, яку не можна обійти, адже вона прикріплена до площини. Контррельєф – це вид площинної скульптури, в якій зображення заглиблюється в площину. Види скульптури за призначенням. Монументальна скульптура – це компонент архітектурної композиції. Вона розміщується в громадських місцях, відрізняється величністю та адресована масовому глядачу. Декоративна скульптура – прикрашає архітектурні споруди, сади, парки, інтер'єри, має прикладний характер. Станкова скульптура – створюється на верстаті, має розміри, близькі до натури. Особлива увага приділяється тонким нюансам. Скульптура малих форм – це невеликі скульптурні зображення, якими можна прикрасити житло. Монументальна скульптура. Пам'ятники – найпоширеніший вид монументальної скульптури. Це скульптурне зображення однієї людини або групи людей. Декоративно-монументальна скульптура. Станкова скульптура. Найвідоміші види станкової скульптури – статуя, портрет, анімалістика, зображення тварин. Скульптура малих форм. Інтер'єри кімнат також прикрашають маленькими скульптурками, що належать до дрібної пластики малих форм.
Матеріали, які використовують для скульптури – це дерево, камінь, глина, метал, гіпс, лід та інші. Методи обробки матеріалу, які використовують для створення скульптур – це ліплення, висікання, лиття, кування, карбування тощо. Головні жанри скульптури – це портрет, історичний, побутовий та анімалістичний. Створення скульптури тварини – крок за кроком. Створення динамічної скульптури в анімалістичному жанрі – крок за кроком. Дуже часто скульптори зображують тварину в русі, як вона сидить, потягується, стрибає, служить, дає лапу. Для ліплення знадобляться кілька деталей, комбінуючи які виходять положення тварин. Рух тварині задається в основному вигином тіла і положенням лап. Тому за допомогою цих заготовок можна зібрати будь-яке положення тварини.